3 гривні – тариф розвитку, 2 гривні 50 копійок – тариф виживання, 2 гривні – тариф відмирання. З такими плакатами сьогодні під стіни Тернопільської міськради прийшли перевізники. Вони вже вкотре вимагають підвищити ціну проїзду в тернопільських маршрутках до 3 гривень. Такий тариф, кажуть перевізники, оптимальний, аби забезпечити якісний, а головне – безпечний проїзд у маршрутках. Наші розрахунки на 3 гривні і кажуть, ну, як влада вже зробить висновки, чи давати нам 3 гривні, чи давати нам 2,50. Ну, 2 гривні – це вже просто край, при якому ми не можемо просто нормально просто функціонувати. Абсолютно. Нема ні куліс, нема ні того, ні того, ні того. Тим більше, як кажуть, бачите, який стан доріг наш на сьогоднішній день, і просто це вже межа. Перевізники наголошували, якщо сьогодні влада їх не почує, вони зменшуватимуть регулярність руху, тобто випускатимуть на маршрути менше автобусів. До пікетувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал і пояснив, аби підвищити тариф, потрібні обґрунтовані розрахунки, погоджені з антимонопольним комітетом. Начальник управління транспорту, зв'язку та комунікації міськради Ігор Мединський повідомив, наразі чекають відповіді від антимонопольного комітету. Все, що запрошував антимонопольний комітет і комісія з тарифоутворення, значить, всі документи подані, зараз вже доопрацьовуються і, відповідно, маємо десь найкоротшими днями отримати відповідь від цих двох таких ключових структур, що стосується правильності і неправильності поданих розрахунків чи об'єктивності тих розрахунків. Міський голова каже, якщо йде мова про підвищення вартості проїзду, треба говорити і про якість перевезень. У нас вже безвихідна ситуація. На сьогоднішній день ми і розуміємо самих мешканців Тернополя, бо в них теж не такі великі зарплати. Ну, але повірте, безпека руху – це перше за все. І повірте, Сергій Віталійович, працюємо над культурою наших водіїв. Страшно працюємо. Вплоть до того, що навіть деяких просто звільняємо з роботи. Просили перевізники переглянути тарифи у соціальних маршрутках. 1 гривня 25 копійок – такої вартості проїзду вже немає ніде в Україні. Зараз прийнято рішення створити спільну робочу групу, зробити так, щоб там було постійно залучено як мінімум 5 представників перевізників, прийняти їхні розрахунки по розміру тарифу, згодити з антимонопольним комітетом, згодити їх на предмет економічної відповідності, після того вже звертатися, виходити до людей і пропонувати прийняття відповідного рішення про розмір тарифу на перевезення.